Нагадую, друзі, ваша впевненість в малюванні – це не питання вашої самооцінки. Це питання того, що ви робите ті крочки в малюванні, які ви спроможні робити. Бачите, що у вас виходить, і нарощуєте впевненість в собі для того, щоб зробити наступний крок. Моя задача як учителя – розбити вам ваше малювання на такі крочки, які трошечки для вас важкі. Тобто вам трошки треба напружитися, щоб зробити цей крок. Але точно він у вас вийде. І ви відчуєте, що ви зробили щось, і у вас вийшло. І це класно. І таким чином, крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком, ви йдете від каляки-маляки до абсолютно крутого академічного рисунку за там декілька місяців. Та? Можна це зробити за півроку, можна це зробити за рік, півтора. Але це реально абсолютно. От ви дивитесь на якісь складні роботи, ви дивитесь на якісь дорослі академічні роботи, маєте знати, що ви точно це можете. Ви це можете, якщо ви зробите цю роботу. Значить, я розумію, що самостійно дуже складно собі на оці крочки розбити. Ну і взагалі, тобто це хтось має прокласти вам цю мапу для того, щоб ви по ній пройшли. І тому я знімаю зараз марафон. Да? Кожен день ми малюємо від півгодинки до півтори годинки. І кожен день у вас гарантовано вийде. Я вам обіцяю, що у вас вийде. Просто зробіть те, що я вам кажу. У вас вийде, ви підвищите трошки свою майстерність, повірите в себе і будете йти і малювати далі більш сміливо, з розумінням того, як це робиться, навіщо це робиться, чому це робиться. І що у вас виходить, це найголовніше. Тому запрошую вас, доєднуйтесь, 15-го починаємо марафон.